Щодо дат, щодо листів і тому інше. Значить, перші листи були надіслані 4.12.2020 з приводу тарифу, далі 15.12.2020 на ім'я НКРЄКП. Далі були надіслані листи 12 січня Разумкову пану щодо діяльності НКРЄКП, її доцільності і процедури встановлення тарифу, те, про що я казав. Далі було надіслано лист пана Тарасюка, знову ж таки, на голову НКРЄКП з приводу нового тарифу і його необґрунтованості. І далі, 12-го, так само, 01-го, було надіслано лист на ім'я прем'єр-міністра з приводу НКРЄКП, з приводу тарифу утворення і всіх інших. Я ще раз хочу сказати, обласна державна адміністрація в межах своїх повноважень, ми не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Ми не скасовуємо, не розриваємо договори, не скасовуємо закони тощо. Але ми можемо висловлювати свої пропозиції. Ми їх висловили, ми далі продовжуємо це все робити. Якщо будуть якісь пропозиції, а у нас, напевно, вони будуть після засідання робочої групи, коли дійсно ми дізнаємося, на яких підставах були передані тому чи іншому підприємству газові мережі, якщо буде конструктивне рішення та пропозиція, ми готові її доносити до Києва, і до Офісу Президента, і до Прем'єр-міністра особисто, і до Верховної Ради.